кримінчу гір, так і вся окупація, вся була окупація. Хуліганили німцям, робили пацани в машинах, лампочки викручували, колеса прокалували. Мені було 12 років. Була окупація. Много забирали в Германію. Ну, молодих. І я був, як би сказати, посильний. І давали листовочки, щоб посилали мене, як посильний, щоб не їхали, щоб ховалися. Пам'ятаю, вже 47-й рік голодовочка була. Знаю, як ми збирали картошку мерзлу, їли. Спасибі тим людям, які залишились живі, які віддали своє життя для того, щоб ми 74 роки вже жили в мирі і добрі. Порі мама ховала мене, бомбіжка була, та я пам'ятаю. А так, що не було б 5 років, я так знаю, що німці відступали, як німці повні. Ну і після війни вже, коли кажуть, що була така, знаєш, скрутно було жити, ну а все одно молоді були. Коли почалась війна, мені було 16, почти, ну не було ще 17. Ми пішли в воєнкомат, але нас не взяли на фронт. И мы тогда ходили каждый день в госпиталь и помогали, убирали, стирали, писали письма раненым, читали книги. И, конечно же, ждали, когда же придет этот великий праздник. И он пришел. Радості не було пределу. Ми всі плакали від радості. Цей орден за те, що ми випускали оружие для фронту із 43-го року по 45-й. 72-мм і 120-ті. От, ми випускали. Работали з 8 до 2 часов ночі, до 3 часов ночі, поки не погрузимо, не відправимо вагони для фронту. В окупації запомнилось, як наших пленних гнали. Ой, ужас. І мене німці чуть не вбили за те, що я хотіла їм винести кусочок хліба. Дорогі всі жителі, поздравляю вас всіх з праздником 9 мая. Желаю всім крепко здоров'я і довгих років життя, щоб у війни більше ніколи не було, щоб жили в мирі і согласі.